На місце надзвичайної події на вулицю Коболянську у негайному порядку відправилося 5 пожежних автоцистерн та 24 чоловіки особового складу рятувальників. Господарів будинку під час займання вдома не було. Тоді, прибувши за вказаною адресою, рятувальники з'ясували, що вогнем було охоплено гриші дерев'яного одноповерхового житлового будинку і газовий стояк. Перш за все, власними силами вогнеборці відключили електропостачання, будинок від електропостачання. Далі на ліквідацію займання по всьому периметру було подано 4 водяних стволи. У той же час інша група рятувальників працювала над охолодженням газового стояка, що палав як свічка. Лише після цього працівникам газової служби вдалося перекрити газопостачання. Значно ускладнювало роботу працівників МНС наявність великої кількості горючих та легкозаймистих будівельних матеріалів, якими був обшитий цей дерев'яний будинок. Покрівля була з ондоліну, а дерев'яні стіни були обкладені сайдингом. За годину вогнеборцям таки вдалося ліквідувати загорання та не допустити знищення вогнем будинку. Також були врятовані речі домашнього вжитку. Вогонь знищив тільки покрівлю. На щастя, ніхто із мешканців теж не постраждав. Що спровокувало загорання та усі обставини, тепер встановлює слідчо-оперативна група міліції та фахівці територіального управління МНС.